розчиняється вирі знову національної мови і змови, актуальна схема нашого дослідження. Мета роботи встановити особливості українського молодіжного сленгу та визначити розмірні умовлення вітанки цих категорій. Завдання роботи розглянути поняття сленгу, визначити особливості молодіжного сленгу, характеризувати поняття ефективності, проаналізувати випадки вираження емоцій щодо лінгвізму та встановити роль сленгу у мовленнєвій практиці молоді. Об'єктом нашого дослідження є молодіжний сленг, предмет дослідження особливості українського молодіжного сленгу. У роботі були використані наступні методи дослідження: описовий для розроблення теоретичних засад дослідження поданої теми, аналітичний для виявлення випадків вираження емотивності за допомогою сленгових виразів, кількісні для підрахунку отриманих результатів під час опитування та системні для обробки та порівняння цих результатів. Наукова аналіз одержаних результатів полягає у тому, що здійснено комплексний аналіз характеристик молодіжного сленгу за допомогою тестів. Практично значення одержаних результатів полягає в можливості використання в курсі соціолінгвістика, а також для вивчення ролі сленгових одиниць при реалізації категорії активності. Апробація результатів роботи відбувалася під час виступу на 11-й регіональній науковій конференції, що відбувалася 12 квітня 2018 року, та 12-й регіональній студентській науковій конференції у Харківському національному університеті імені Василя Миколайовича Каразіна, що відбулася 2 травня 2019 року. Робота складається з вступу 4 розділів, висновків та списку використаної літератури. Отже, сленг – це емоційна та експресивна забарвлена лексика міського стилю, відхилення від звичайного літературного мовлення та поширення серед певних соціальних літерових груп. Вирізняють два типи сленгу – загальний та спеціальний. Загальний – це такий, що знаходиться в межах літературної мови і сленгові висловлення синонімами звичайного. Спеціальний сленг – це сленг характерний для представників професій або класу. Комп'ютерний та сленг неформальних молодіжних об'єктів тощо. Таке різноманіття видів вказує на значну структуру сучасної розмовної мови. Головними функціями цього різновиду мови є емоційна, експресивна і оцінка, адже сленг виражає почуття мовця та дає йому можливість висловити особливу оцінку ситуації людини чи явища. У свою чергу, молодіжний сленг – це різновид соціального діалекту, що використовується в мовленні молоді осіб від 14 до 25 років, дослідники відділяють окрему джерела молодіжного сленгу та моделі творення сленгів. Було розглянуто також поняття емотивності, які було запропоновано різними дослідниками цього явища. І в результаті роботи було виявлено, що єдиного універсального поняття емотивності не існує. Але за Віктором Шаховським можемо визначити емотивність як іманентну притаманну мові семантичну властивість, переживати системи своїх засобів, емоційність як факт психіки. У межах нашого дослідження було проведено аналіз графічних джерел для того, як відмінно відрахувати високих запозичень з англійської мови. Так, по словнику укладеному Світланою Приколовою від 97-го року 1,81% запозичень. Словник Тетяни Кондратюк до Кривлені 2006 року міг від 3,6% запозичень з англійської мови. Також було проведено опитування студентів та школярів з метою виявити факт використання сленгових одиниць, виявити наявність запозичень серед них. Було виявлено, що серед використаних молоді сленгових одиниць 85,71% запозичень з англійської мови, що набагато більше, ніж в поданих словниках. Також було проведено аналіз щодо вираження емоцій через сленгові одиниці, які дають можливість стверджувати, що використання сленгізмів дозволяє мовцю сигналізувати про певні емоції. Відповідно, подані одиниці, вважаємо ефективними. Дякую за доповідь. Прошу.